Ващенко. Барбуда. У стрілы не залітає м'яч. Ворота. Бінок набирає швидкість. Капітан небезпечний кроксом. На дальній стійці Курбанов. Без порушення правил. Контратака тривала. Вискакує. Атлетики пробивають. Дуже вдалий удар. Ще одна спроба. Тут потрібно забити. Владислав Ященко. 1-0. Третя хвилина. Атлетик виходить вперед. Зелений. Мансуров, Ніжник. Великі удари. Під стійку м'яч летів. Валеєв. Пробити можна. Дубіна. Валеєв дуже непогано. Розм'яч. Пахнув Дубіна. Ніжник. Ніжник класно грає, удар буде, порожні ворота! Станіслав Паркун і заспокоює від партнерів. Доленька зіграв в Курбанці. М'яч. М'яча вперед. Ніжник перший на м'ячі 3-2. Вискакує передача. І тут втрата. Контратака у відповідь від... Атлетика. Майстренко потрібно забивати. Максим забиває. Капітан Атлетика. 2-1 знову вдруге в цьому матчі. Кубку України. Момент і не залітає м'яч ворота. Дуже. Шеремет вилишний. Горовий Мансуров. Удар. Дуже непогана передача. Курбанов не забуває. Ще одна можливість. Дуже невдалий розіграє. Не точно. Тим часом м'яч залишається. Лайма стейт. Шуховцов. А тут рукою грає. Жовта картка буде. Це бездав. Один в один. Мансуров. Мансуров можна пробити. Пробиває. Паркун. Дуже небезпечно. Ага, стоїть ніколи з гравців. Атлетика не було. Це я попався з рахунком. Який м'яч забуває Сергій Бітінок. Просто космос. Матч нульовий. Бітінок розстрілив. Штик. Штик буде. Обігрувати удар, рикошети. Удари дуже класно пробивати. Ященко. Ще удари. Момент. Петренко, є нагода. Пробити, а віддавав передачу. Ніжній, одна з передач, ні, сам забиває Владислав. І 3-2, і 3-2, рахунок стає в першому цьому матчі, виходить, передає на і тут цілий. Ященка. Потрібно пробивати. І забиває Владислав. Не зміг зреагувати на цей удар. Є горовий. 3-3.
вже немає часу. Удар, ні, буде ще. Ну і все. Нічини, рахунок наймастець залишається. На другому місці. Ну, на чому все. Суперліга у нас відіграла. Перша ліга та малий кубок.